Щодо перенесення строків по звізу Марінеско, можу відповісти наступне. Справа в тому, що коли ми розраховували строк ремонтних робіт, які насамперед передбачають 14 місяців проведення нормативних, ми розраховували з того, з динаміки проведення робіт по вулиці Софіївській. Таким чином, срок перекриття узвізу Маринеско був розрахований до 31 березня поточного року. Але наприкінці прошлого року були важкості з перенесенням інженерних мереж по вулиці Софіївській, що не дало змогу виконувати динамічно та оперативно роботи по узвозу Маринеско. Таким чином, одне за іншим потягнуло друг друга. Коли нам довелося строк перенести перекриття руху по узвізу Маринеско, на превеликий жаль прийшов карантин, що теж не дозволяє ускоритись по проведенню цих робіт. Оскільки договір на виконання капітального ремонту узвозу Маринеско підписаний з підрядною організацією до 31 грудня поточного року, отак і вирішили продовжити перекриття руху розпорядженням міського голови також до 31 грудня поточного року. Але я дуже сподіваюся, що це дуже песимістичні терміни. Сподіваюся, що набагато раніше ми завершимо роботи по узвозу Маринеско і відповідно відкриємо рух транспорту.